А ми розпочинаємо серію матеріалів про цьогорічних лауреатів, відзнаки Омеляна Ковча. Серед них капелан, священик Української греко-католицької церкви, учасник операції об'єднаних сил і чинний нацгвардієць, отець Юрій Логаза. Попри ризик для життя, він залишився в окупованому Славутичі на Київщині і не лише відправляв служби, а й відкрито захищав Україну. Розповідає Оксана Михайлова. У кутах ікони Пресвятої Богородиці два шеврони – Нацгвардії та військової частини, яка охороняла Чорнобильську станцію. Це побратими отця Юрія. Тоді він, за наказом командира, разом з іншими бійцями виконував завдання на підступах до Києва. З моменту вторгнення я поклав ці шеврони сюди, до ікони. І рідні приходять, моляться і просять Богородицю про звільнення моїх побратимів, а вони своїх рідних військовослужбовців, які є сьогодні в полоні. Ця українська греко-католицька церква за 10 кілометрів від кордону зі зрадницькою Білоруссю. А отець Юрій тут уже 10 років як священик і кілька років як капелан і військовослужбовець. Ніколи не думав пов'язувати своє життя з військовою службою. Але все змінилося, і з 2021 року фактично я є у лавах Національної гвардії України. Славутич – одне з перших міст, яке почуло і побачило окупантів. Але місто чинило спротив. Місто згуртувалося, місто вийшло, місто чинило спротив, так, ми мали втрати, на жаль. Але місто показало свою таку проукраїнську патріотичну позицію. Виходив на мітинги зі своїми вірянами і отець Юрій. Він жив двома життями. Одним днем партизанськими стежками добирався до своїх побратимів, іншим повертався до міста і попри російських окупантів правив у храмі літургію. Коли я виїжджав до військових тими партизанськими знову стежками, тобто ми молилися там з військовими, а тут молилися з їхніми родинами, з їхніми близькими. Люди підтримували священика, хоча були й листи з погрозами не заважати спецоперації по уніщенню ідеології нацизма. На це отець Юрій відповів сміливо і публічно в соцмережах. Відповів, що я є капелан Національної гвардії, що Україна є і буде, де закінчу той такий допис «Слава Україні». Більше боявся за родину, адже тоді разом із ним у місті залишалися дружина на 9-му місяці вагітності і двоє дітей. Я боявся за родини військових, і я боявся за свою родину, бо я розумів, що оскільки я є учасником операції об'єднаних сил, що я є капеланом Національної гвардії України, штатним капеланом, що я є священником Української церкви, яка має проукраїнську позицію, але якось Бог милував. А ще Бог і нагородив. За нього дуже багато людей молилися, коли ці такі були складні моменти. Блаженніший дзвонив, підтримував, каже, переживав дуже сильно. Назвали Юрій. Юрій переможець, і ми надіємося, що десь ми в швидкому часі переможемо, і десь народження тої дитини буде таким символом для нашої родини майбутньої перемоги. Це Юрій молодший. Народився в окупації, в Славутичі, де на той момент тиждень уже як не було світла. Що мене підбадьорило, перші кадри з метро, коли я побачила, як народжують там, і я, пам'ятаю, така думка прийшла, а, можна і так, ну, типу, окей, тоді, значить, якщо народжують люди так, то ми справимося тут, і зрештою на місці залишились лікарі, їм велика вдячність. Сьогодні капелан у ГКЦ править у Славутичі, а служить у Чернігові. Там його нова військова частина. Тепер він – духовна опора для своїх нових побратимів. Під час бойових дій отець Юрій надавав духовну підтримку військовослужбовцям, які зіткнулися зі стресом, травмами та тяжкими ситуаціями. Загалом отець Юрій виховує у військовослужбовців поняття добра, справедливості та моральної відповідальності. Але й щодня молиться за тих, хто досі в полоні. Вони до сьогодні в полоні, тобто ми сьогодні не маємо жодного зв'язку з ними, це понад 130 військовослужбовців. Це моя особиста рана, мій біль, яка сьогодні кровить. Та найтяжче, каже, це привозити додому загиблих і відспівувати їх. Після повномасштабного вторгнення вже понад 40 військовослужбовців мені довелося відспівувати, довелося прощатися. І це найважче є для мене, як для священника, як для капелана. І в церкві, і у військовій частині отець Юрій молиться, аби такого горя було менше, і щоб якнайшвидше настала перемога. Господи Боже, сильний і міцний у битві, Тебе на допомогу недостойні закликаємо і смиренно молимо, простяни милостиву руку Твоїй, покрий країну нашу Україну від війни, лихоліття та страждань. Цього року отця Юрія нагородив і президент України. Оксана Михайлова та Максим Костенко, Факти СІТІВІ, Єдині новини. На цьому поки все, а ефір продовжить мій колега Вадим Карп'як. Прошу.